Сьогодні співробітники КП «Київтранспортсервіс» проводили рейд, проводили перевірку роботи паркувальних майданчиків комунального підприємства та виявили дуже багато фактів правопорушення з боку шахраїв-паркувальників. Такі факти були зафіксовані на відео. Є звернення громадян, саме тому ми тут з вами розмовляємо. Тому що є звернення до КП, до Київської міської державної адміністрації. Ми звернулися до поліції. Вияснити, що саме тут робиться. Чому тут не повинно бути співробітників КП? І нікого не повинно бути на наших паркувальних майданчиках, тому що паркування здійснюється за допомогою безготівкових способів оплати. Паркувальники, як це дивить, не існує вже. А ви тут стоїте вже другий день. За ініціативою Віталія Володимировича Кличка з 10 серпня паркувальники не повинні брати готівкові кошти. Місто відмовилося повністю від готівки. У таких випадках, коли водій бачить паркувальника-шахрая, який вимагає гроші, водію потрібно звернутися до поліції та зафіксувати цей факт правопорушення.